Михайло Озерний народився на Сумщині, до Миколаєва переїхав у 1973 році. Мистецький шлях починав з кераміки. Я непоганий був кераміст. У мене в музеї українського мистецтва в Києві є зал майже моїх робіт. Ну, там повністю музей українського народного мистецтва. А потім пізніше, коли почали руки крутити там від глини, від сирої, ревматизм і то все. Я перейшов на живопис. Зараз результат вже. Ранок у сосновому лісі, хутірець, рідна хата, моє дитинство. Озерний пише переважно пейзажі та натюрморти. Каже, надихає краса батьківщини. Серед робіт чимало зображень природи Сумщини. Минулого року намалював картину «Гарем». Їхав, побачив, зарисував. Кури ж бігають, ви розумієте, це не те, що вони стали і стоять вам позаду. Кури бігають, їх треба зарисувати і все, а потім сидіти у майстерні і працювати. Серед 120 пейзажів і натюрмортів Михайло Озерний представив автопортрет – роздуми біля полотна. На виставку завітали друзі та колеги художника. Я думаю, в його творчості Михайла Івановича замітно, що він любить Україну, тому що в жанрі пейзажу це найяскравіше, можна передати свою любов до батьківщини, до краю, до природи. Природа – це як то тло, яке нас, в якому ми живемо, яке нас моральний і духовний стержень і народу, і творчості кожного художника. Я дуже вражена творчістю Михайла Івановича і знайома з ним вже з десяток років. І мені дуже подобаються його роботи. У мене є вони, і я ними любуюсь кожного ранку і кожного дня. У мене їх не так багато, декілька, але вони дуже мені подобаються. І я з великою радістю, коли в мене є така можливість, дарую ці роботи своїм друзям, тому що вважаю, що це творчість дуже видатна і легендарна, і це творчість, яка залишається в історії народу. Це п'ята персональна виставка Михайла Озерного у музеї імені Василя Верещагіна. Нові твори, 90%. Він працює, він дійсно величезний трудар, як сказав Олег Приходько. Він людина, яка працює постійно. Я навіть не знаю, чи він спить, чи не спить. Постійно працює, він з пензлем, постійно у фарбах, і він в творчості. І ми бажаємо йому, щоб це тривало ще багато років, тому що він може ще дуже багато зробити. Я впевнений в цьому. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.